пішла подивитися на ялинку. Дівча. А що це таке? Всім привіт! Зимою. Вітя, глянь в камеру. Вітя, подивися, яка ялинка. А я гляну. Зараз ще раз опуски для дитячих мрій. Дякую вам за ваші голоси і за ваш товар. Дивіться, телескоп стоїть гарно. Запрошую подивитися, вартість вказана на особу. Місяць видно гори, долини і краси. 25 гривень. А там концерт. Слава Богу. Знаєте таку колядку? Коротше, тут такі дві ж центри, я в шоці. Давайте зараз разом вивчимо. Всі, хто знає, їх більшість, чують тих, хто не знає. Вітя, що ти будеш зараз дивитися? Слава Вовишньому Богу. Yeah.